Вітаю вас, друзі! Минулого вівторка ми попрощалися з вами на позитивній ноті, адже ексклюзивні коментарі наших земляків срібної призерки Паралімпіади в Токіо у штовханні ядра Анастасії Мисник та її наставника Олега Соколовського стали приємним подарунком нашим глядачам до старту нового 6-го сезону програми «Sport Ukrainian International». На жаль, ще одній підопічній Олега Соколовського, Вікторії Шпачинській, не вдалося піднятися на паралімпійський п'єдестал, адже вона посіла 4-те місце у тому ж класі, що її подруга, вже триразова володарка срібла 3 поспіль паралімпіад Анастасія Мисник. Цього разу не зуміла здобути паралімпійську медаль і титулована та досвідчена плавчиня Ольга Свідерська, яка має у своєму активі 3 срібла та 2 бронзи паралімпіад у Лондоні та Ріо. Але потрапляння до фіналу на 3 дистанціях учениці Олени Кузніцової в умовах жорсткої конкуренції та зміни класифікацій безумовно заслуговує на велику повагу. Сам же виступ паралімпійської збірної України на аренах у Токіо знову, як і 4 роки назад у Ріо, вийшов вражаючим і надихаючим. Команда України на Токійській паралімпіаді завоювала 98 медалей, 24 золота, 47 срібних і 37 бронзових медалей. Українські паралімпійці посіли підсумкове 6-те місце в медальному заліку, а за загальною кількістю нагород Україна стала 5-ю. Українська збірна показала свій 2-й найкращий результат в історії паралімпіад після Ріо 2016 року, де в нашому активі було 117 нагород, 41 золота, 37 срібних і 39 бронзових медалів та 3-те місце в загальномедальному заліку. А у Токіо найбільше нагород не тільки серед українців, але й серед усіх учасників паралімпіади завоював плавець Максим Кріпак, який виборов 5 золотих, 1 срібну та 1 бронзову медаль. Зазначимо, що на токійських стартах серед атлетів із інвалідністю 1-ше місце в загальнокомандному заліку посіла збірна Китаю – 96 золотих, 67 срібних і 51 бронзова медаль. На 2-му місці – Великобританія – 41, 38, 45, а на 3-му – команда Сполучених Штатів Америки – 37 золотих, 36 срібних і 31 бронзова нагорода. Про враження від Олімпіади в Токіо, злети і невдачі українських олімпійців ми поговорили з безпосереднім очевидцем олімпійських змагань у Японії, багаторічним очільником спортивної галузі Кіровоградщини, а нині радником президента НОК України Сергія Бубки Володимиром Ковальовим. А знаєте, яке питання ось виникає у, ну, мабуть, виникає у глядачів. А ось Володимир Ковальов. Чому? Що він там робив? Які висновки? Які ваші функції були ось на цій олімпіаді і на тих олімпіадах, що ви були? Ви для себе якісь висновки робите для того, щоб їх впроваджувати тут? Я так розумію? Безумовно. Буваючи на Олімпійських іграх, ти ж здобуваєш досвід вживу. Не просто через підручник, не просто там через відео якийсь репортаж, але вживу, оскільки, ну, ви самі бували на Олімпійських іграх, ви можете порівняти, що таке і наша розмова вживу, і або по зуму і так далі. Так? Чому, припустимо, ну, питання правомірне, а чого це Ковальов туди поїхав і так далі. Визначає пропозиції, вносить на розгляд виконкому НОКу виконавча дирекція, і під керівництвом президента НОКу приймається рішення, хто поїде, хто заслужив такої довіри або такої можливості побувати на Олімпійських іграх.
Справа в тім, що я вже з 2010 року я очолюю комісію, вона називається тепер «Осередки наук України». І це по праці в регіонах, так? Да. І справа в тім, що ну, я до цього ще працював в цій комісії, так, але потім з 2010 року я її очолив. І я проводжу семінари по 2-3 рази на рік з керівниками регіональних відділень, з працівниками, відповідальні секретарі, виконавчі директори там і так далі. Все. І тому я беру активну участь в плануванні семінару, в визначенні тематики семінару. І це додає мені можливості ну, через призму власного досвіду. І саме на цих семінарах ви використовуєте той досвід, тобто ви навчаєте колись, да, так я розумію? Безумовно. І ось цей досвід олімпійський, да, він вам слугує користь. Слугує на користь. Да. Переходимо далі. Скажіть, будь ласка, Токіо побачили хоч так? Чи тільки з... Тільки з... Тобто екскурсії не було? Ні. А на попередніх олімпіадах? Екскурсії, зараз скажу. В Токіо не передбачали взагалі те, що ми можемо вийти з готелю і просто пройтись по вулиці. Допускалася тільки можливість пройти до магазину або найближчого кафе. Так, якщо ти, навіть в кафе да, випускали. Да, ну, можна було пройти. Якщо ти прийшов далі, і тебе поліція зупинила, і тут же треба було показати і акредитацію, і адресу, де ти проживаєш, тобто карточка твоя. І якщо ти перевищив цю дистанцію, можна акредитації, було, да, могли позбавити акредитації, можна встановлені бути штрафи, і навіть цей попасти можна було під карантин. І або депортувати могли, так? Могли, тому да, що журналістів да, був такий приклад, що хлопець запізнився на 3 хвилини. На 3 хвилини визвали поліцію, його чуть не лишили да, акредитації. Розумієте? А ось Токіо – велике місто, так? А ви багато їздили. Скажіть, ви не потрапляли там в затори якісь, чи окрема полоса, ось так, тому що це теж важливо. Розумієте, в Токіо такі розв'язки транспортні, що просто напрочуд цей транспорт рухається досить швидко. Крім того, були вжиті заходи, обмеження зазвичай транспорту, який працює в центральній частині міста, тобто його зосередили. Людям теж заборонили цей, ну, скупчуватися там, чи рухатись десь, щоб не заважати пересування цього транспорту. І крім того, нам було заборонено користуватися громадським транспортом. Тобто це таксі і все. Отакі були обмеження. Таксі пересувалися досить швидко, але дистанція між спортивними спорудами була довга. Ось про це я хотів вас питати, тому що ми знаємо з вами, були в Ріо, так, там в да, Кричхані, і ви розумієте, там все було настільки компактно, що я міг з однієї арени, да, ну, тоді було свободно, там не потрібно було подавати, на які ти змагання хочеш потрапити, як це зараз. Але все ж таки можна було з однієї арени перейти на іншу і за один день потрапити на 4-5 змагань. Тут як? Тут велике, да, тут дистанція велика. Да? Надто великий, і ще були такі складнощі. Ну, от я порівняно з тим, де я побував на олімпіадах, от, наприклад, олімпіада Сіднеї, олімпіада в Греції, так, були транспорти забезпечення, логістика таким чином, що незважаючи, от всі такі люди, персони, крім тих, що проживали в Олімпійському селищі, десь в готелях, були визначені пункти і маршрути. Ти доїжджав до Олімпійського селища, де був організований великий хаб. Хаб, так, да, так, так. І ти мог там пересісти на такий же транспорт, який мав свою позначку, свою окрасу, да, і їхати на спортивні споруди, де цим це. Тут спілкуватися треба було з таксистом, куди їхати, яка споруда, де тобі треба пройти, бо, ну, от, скажу, наприклад, я з Валерієм Пилиповичем Борзовим виїхав з одної арени, і ми поїхали на гімнастику з ним, в його машині. Так, приїхали туди, у нього окремий портал, окремий перепустка. Він пройшов, а я не пройшов. Його помічник мене водив, там, ну, шукали, де ще можна пройти, і все. Один раз заблокували цю акредитацію, і все. Тоді ми повернулись до авто,
Помічник побіг до Борзова, Борзов полишив змагання, прийшов, ми сіли, він завіз мене до готелю, і на цьому все завершилося. Скажіть, як персонал, волонтери, ви знаєте, в перші дні, коли приїжджаєш на Олімпіади, волонтери, як мені здається, вони навчаються на нас. Тобто, 100%. Так? Да, 100%. Вони на нас навчаються, вони ще не все знають, і вони якось випадають з цього ритму, але потім поступово вони входять. Да. Отут я це замітив і я це підкреслив. Кажу, слухайте, ми їх тренуємо. Так? Да, бо взаємодія між службами, наприклад, от ти заїжджаєш там на стоянку, так, в жовтих жилетах, це ті люди, які забезпечують рух по парковці там і так далі, все таке. Для кожного типу автотранспорту визначене своє місце, і навіть якщо парковка вільна, то він все одно тебе загоне туди, де ти повинен бути. І не інакше. І потім ти пішки йдеш через цю парковку. Добре, тепер про змагання. Які що бачили, де були, як арени? Треба сказати, що арени відповідають найвищим світовим стандартам. Нема питань. Все виконано по найвищому рівні. І забезпечення, там і суддівство, і преса висвітлення. Єдине, що немає не заповнені трибуни, немає глядачів. Глядачами виступали от категорії гості НОКу, такої, як і нашого українського, і інших НОКу. І журналісти. Да, і журналісти. І інша річ, що... І спортсмени, мабуть, ті, які були незадіяні, трохи було, так? Да, да. Да, так, і ось з цього приводу питання, скажіть, багато хто каже, що це Олімпіада без душі. Ви погоджуєтеся з цим? Ну, ви знаєте, що як можна сказати? Що відсутність глядачів все ж, безумовно, так, все ж таки безумовно. Втратила Розумієте, відсутність. Це як концерт без глядачів. Тобто артист на сцені, він повинен бачити, як публіка сприймає це і йде живий обмін. Енергетичний, і інтелектуальний, і культурний, і так далі. Безумовно, що глядачі – це емоційний вибух, так, який дає змогу підтримати атлетів і так далі. Безумовно, глядачі сильно впливають на хід подій, і це атлетів підтримує і надихає їх на перемогу. На вашу думку, чи можна було зробити так на Євро? Хоча б обмежено, хоча б трохи, але пускати глядачів. Чи там зараз дійсно такі проблеми з коронавірусом? На футболі, ви думаєте? Ну, на Євро, на футбольному Євро. На футболі? Так. Ну, хоча б на відкритій арени. На бейсбол. Я думаю, що можна було б. Справа в тім, що мені так здається, це моя особиста думка, що дуже великий переляк з цим коронавірусом, і такі заходи, щоб все жорстко обмежити. І... Маски ви взагалі не знімали, так? Да. Так, маски носили, і якщо там десь якась ситуація, і ти зняв маску, зразу волонтер тобі робить зауваження, маску треба одіти. Тепер про змагання. Повертаємося до мого питання. Що бачили? Які змагання ви сказали? Що вдалося побачити? Ну, от перші два дні я майже всі дні просидів в залі на дзюдо. Угу. Ну, дуже хотілося побачити Дар'ю Білодід і Георгія Зонтарая. Дар'я Білодід, звісно, порадувала нас бронзовою нагородою, хоча... Тільки не себе. Справа в тім, що потім вже в розмовах там із Сергієм Назаровичем з'ясувалося, що у неї був надзвичайно складний психологічний стан. Ну, це зрозуміло, да. Вона росте, вона ж все ж таки, і мені здається, що їй важко було утримуватися в цій ваговій категорії, так? Безумовно, всі це відмітили. Ну що, ну вона на голову вище всіх суперниць, так? І, звісно, їй було дуже важко з ними тягатися. Тобто ця бронза, щоб люди розуміли, це своєрідний такий подвиг, так? Безумовно. І там була ситуація надзвичайно складна, і з тренером, і Сергій Назарович підходив, оце коли вона йшла вже заборотись за бронзу. Все ж таки останнє слово, яке мов Сергій Назарович, переконали їй, що треба йти і боротися. Ну, не тільки, ще й мама. Вона сказала, виграй цю медаль для мене. Тому що сама казала, що для неї вона не хотіла навіть виходити. Да, ну, це зрозуміло, дівчина. Такі, дівчина все життя вигравала і тут. І ще що бачили? Окрім дзюдо? Окрім дзюдо, я був на фехтуванні. Коли Ігор виборов медаль бронзову.
І бачили і його поєдинок, коли він програв, і, да. І той, тобто да. Ви бачили все. Да, ну не все. І на наступний день я поїхав спеціально подивитися Харлан, і ми бачили ту, той поєдинок, перший, коли вона програла італійці, італійки. Тобто це ви бачили як тріумфи, так і трагедії наших да, великих спортсменів. Ваше враження, що з Олею сталося? Емоції? Складно сказати, я думаю, так. Да. Мені здається, що просто відбулось професійне вигорання десь на внутрішньому психологічному рівні. І мені так здається, що слабо працювали з психологами або психологи з нашими атлетами. І я думаю, що на майбутнє треба, щоб були професійні такі психологи і працювали з командами, і знали специфіку види спорту, знали наших спортсменів і могли їм допомагати в цьому. Адже ну, стресогенний фактор, він домінував і... От такі результати у нас. Олімпіада – це зовсім інший рівень конкуренції. Не дарма фаворити горять. Бачите, yeah. Теді Рьонер в тому ж дзюдо, Новак Джокович в тенісі. Це не переможні люди. Ольга Харлан і ось вона Олімпіада. Можливо, перенос Олімпіади сказався на... Ну, безумовно, що так. Сказався, бо олімпійський цикл, він модулюється і все було, пік форми підводився на минулий рік. Так, а тут на рік продовження ще й вікові і, атлети їм безумовно, що це і відсутність календаря змагань, який давав би досвід, про це сказав. Да, і підтримка цієї форми, психіка тренується ж безумовно. Ну от воно все дало. Що ще бачив? Ще бачив на запливі. Романчука Михайла. Та ви всіх бачили, да, що це? Да. І я хоч не бачив... Заплив олімпійський рекорд, так? Да, коли да, він да, це... А вам потрібно було йти, коли, щоб він переміг, а не третє місце, і залишатися назад? Ну, на жаль, у мене ще був квиток на зворотній шлях. А скажіть, ось зараз підйом, як то кажуть японці, забрали до себе Олімпіаду і зараз літирують в командному залі. От скажіть мені, я задаюсь таким питанням, якби ми взяли до себе Олімпіаду, да, все відбудували, ми б змогли отак, як японці, прорватися в усіх видах спорту і бути попереду команди. Ми брали Євро-2012. Брали. Брали. Ну, чим а, ви відповіли. Да. Все. Я зрозумів. Це потрібна економіка, да. Так? Щоб... Безумовно. Без економіки нам ніхто не дасть Олімпіаду. Ми повинні бути самодостатня, безпечна держава, яка може забезпечити рівень і логістику, тобто транспортна інфраструктура повинна бути, і готельне господарство, і спортивні споруди, і ну, все інше. Цілий комплекс заходів, який вимагає забезпечення проведення Олімпіади. У нас, на превеликий жаль, в країні немає жодної спортивної споруди, яка відповідала міжнародним стандартам. І це, можливо, і є причина того, що ось на даний момент ми так, ну, скажімо так, не дуже вдало виступаємо. І це є причина, але це одна із причин. На мій погляд, одна із найголовніших причин те, що треба нашому керівництву усвідомити, що крім того, що є класний тренер і він може підготувати класного спортсмена, так, повинен бути ще менеджмент забезпечений. А менеджмент, я маю на увазі, перш за все, це аналітика і система управління, система забезпечення. Ми з вами прекрасно знаємо, що за останні там, 10 років зробили з нашим міністерством. Так, це вплинуло і на реформування або ліквідація, реорганізація структури управління спортом в областях. Перемолотили кадри, поприходили нові люди, я проти них нічого не маю проти, але де той досвід, де успадкованість поколінь, щоб так, як в ті добрі часи, ми працювали і відбирали категорію елітних спортсменів, так, середній рівень, резервний фонд. І ми з ним працювали, і ми менеджували, і
контролювали хід підготовки спортсменів. Але те, що після Олімпіади 100% буде серйозний аналіз на засіданні виконкому Національного олімпійського комітету, а, до речі, Гуцайт є членом виконкому, і я думаю, що і міністерство, і оця позитивна тенденція, яка склалася останнім часом Національний олімпійський комітет і Міністерство молоді і спорту, вона дасть свої позитивні результати з точки зору аналітики і планування роботи на майбутнє. Це надзвичайно важливо. Єдине, що я переживаю за те, що після цієї Олімпіади не поміняли міністра молоді і спорту. І все ж таки, ми можемо хоч з таким обмеженим позитивом глянути в майбутнє? Чи для цього потрібно багато зробити? В майбутнє ви маєте на увазі взагалі про олімпійське майбутнє України? Олімпійське майбутнє світового рівня, воно безумовно має свою перспективу, і я скажу, що Олімпійські ігри і олімпійський рух можуть щезнути разом з планетою Земля, бо це складова світової культури. Олімпійське майбутнє України, безумовно, воно є і воно буде. Але воно, рівень його буде залежати від ставлення держави до фізичної культури і спорту в цілому. Сьогодні є надзвичайно великі проблеми з точки зору фізичного виховання молодого покоління. Про це можна окремо говорити. Будемо говорити. І безумовно, розумієте, ця мережа дитячо-юнацького спорту, яка у нас існувала десятиліттями, вона приносила нам свій позитив. Але оці розбіжності, починаючи особливо з 2005 року, коли дитячо-юнацькі спортивні школи майже були кинуті на самоплив, так, от ми маємо, що немає того резерву. А те, що на пік виходить, безумовно, бо будь-якому виду спорту можна сформувати збірну команду. Але яка конкуренція до процесу формування в самому, внутрі кожного виду спорту? Завершуючи нашу розмову, скажу вам так, будемо вірити, що ситуація нормалізується і все буде гарно. Незважаючи ні на що, але поки що це не взагалі, а всупереч. Да. Ви погоджуєтесь? Погоджуюсь. Без віри, без надії, без любові жити неможливо. На цій позитивній ноті ми завершимо. Як у нас в українській пісні. Без мрії не родить жито, без мрії вода не шумить. Про Токійську Олімпіаду і, звісно, Паралімпіаду ми будемо ще чимало говорити в наступних програмах. Тим більше, що вже наступної суботи в Києві відбудуться урочистості з нагоди 30-річчя утворення Національного олімпійського комітету України, про які, сподіваємося, розповімо вам. Зараз переходимо до футбольної тематики. Тим більше, що на минулому тижні національна збірна України зіграла два матчі відбіркового етапу до чемпіонату світу 2022 року в Катарі. Про дебют Олександра Петракова на чолі головної збірної України, про подальші перспективи його команди, а також про сенсаційні заяви Андрія Шевченка стосовно своєї відставки, ми поспілкувалися з нашим постійним футбольним експертом Віктором Догадайлом. Лично я, вы знаете, я был просто удивлен. Для меня это был, знаете, такой момент информационной бомбы. Почему? Потому что, я вам объясню, не может ни руководитель Ассоциации футбола Украины, ни главный тренер личные свои интересы, какие-то внутренние разборки, мы не знаем об этом, ставить выше интереса, всей нации, нашей. А мы знаем, что футбол – это национальный вид спорта, это национальная наша идея. И я был просто очень удивлен.
удивлен, что, ну, во-первых, это кумовья, это раз. Во-вторых, они 5 лет работали душа в душу. Приглашение Андрея Николаевича, как раз Шевченко, на должность главного тренера сборной шло от Андрея Васильевича Павелко. И меня очень удивило, что они что-то не поделили. Какой-то там меркантильный вопрос. Не будем вдаваться в детали, но в любом случае и Андрей Васильевич, который Павелко должен был, в общем-то, знаете, в любом случае контролировать этот вопрос. И Андрей Николаевич, в общем-то, тоже в любом случае должен был довести все до ума, потому что я думаю, что они могли бы найти общий язык. Я думаю, даже при степени родства это тем более, в общем-то, решаемый был вопрос. Но случилось, как случилось, и, конечно, для всех это было большое удивление. Самое главное, на чашу весов тот результат, который ожидает весь украинский народ от нашей национальной сборной. Однозначно. Знаете почему? Потому что и с Шевченко, и с любым тренером подписывают, как правило, на 4-летний или 2-летний цикл, как правило, подписывают контракты. То есть есть такое понятие перспективное планирование в футболе, и в данном случае перспективный план составил Андрей Николаевич, и было бы логично, да, по окончании уже отборочных матчей, вернее финала, дай бог, если наша сборная попала туда, чемпионата мира, потом уже как бы решать какие-то свои личные вопросы, и, ну, контракт закончился, то есть кончился контракт, начался антракт, как говорят, знаете, в народе. Поэтому я считаю, что надо было однозначно доработать, отчитаться перед общественностью и дальше двигаться вперед. Плюс, знаете, пошли какие-то, ну, нелепые разговоры, что Андрей Николаевич там хочет принять там то команду, в общем-то, чемпионата Италии, то сборную Узбекистана рассматривался всего. Ему не надо, он находился на должности главного тренера столь серьезной сборной, как сборная Украины. За 5 лет у него были хорошие моменты, он выстроил эту команду, с которой начали считаться, у которой появился свой стиль игры и свое лицо. И я думаю, что совершенно неправильно с двух сторон, с обеих сторон, то, что, в общем-то, один не пролонгировал соглашение с тренерским штабом Шевченко, а Шевченко не настоял, в общем-то, на своей позиции. Вот почему я говорил о системности, потому что, вот как правило, знаете, я вам даже приведу такой пример, работая в Федерации футбола, мы поехали к Коверчано, это центр подготовки итальянских тренеров вообще и европейских тренеров, и, знаете, там, в общем-то, базируются все сборные Италии, всех возрастов, за исключением национальной сборной. И вот известный всем тренер, мэтр тренерского цеха Арриго Сакки курировал эти все сборные, то есть курировал. И фактически вот эти все переходы, знаете еще кураторство в чем состояло, что он выстраивал единую модель подготовки всех команд, то есть у них тактическая система игры была единая, у них базовые упражнения для всех тренеров были единые, и плюс ротация вот всех тренеров, и тогда главный тренер национальной сборной помогал тренер молодежной сборной, фактически он возглавлял молодежную сборную Италии, плюс Арриго Сакки всю эту вертикаль курировал, и тогда все четко было понятно. И, кстати, в то время сборная Италии выиграла все возможные и невозможные чемпионаты, которые были именно по всем возрастам. Чему я просто веду? Вот в этом плане, конечно, эффект новизны и то, что, в общем-то, Александр Васильевич Петраков не работал с национальной командой. Он был, в общем-то, и даже тот момент, знаете, что ему не дали даже молодежную команду, а мы знаем, Руслана Ротаня назначили главным тренером. То есть вызывало определенное, знаете, будем говорить, волнение за его работу. Плюс, смотрите, у Шевченко, если мы возьмем тренерский штаб, то фактически, да, Малдера, Тассотти, то есть такие, знаете, уже мэтры тренерского цеха, то есть люди, которые реально имеют степень подготовки, колоссальнейший опыт и понимают, куда вести команду. В этом плане Александр Васильевич опирался на своих помощников, которые принимали участие в чемпионате мира, а у них-то опыт только, будем говорить, детско-юношеский команд.
команд и не выше возраста 20-летних. Поэтому были определенные волнения. И они, знаете, в принципе, реализовались, потому что что должен тренер, да, сделать? В первую очередь, собрать футболистов, то есть сформировать команду, поставить определенную игру и, самое главное, управлять командой, создать определенный микроклимат, а за те дни, которые были Александра Васильевича Петракова, плюс непонятна была ситуация, кто формировал список вызванных футболистов, потому что говорили новые руководители комитета сборной в лице Михаличенко, Блохина, потом вроде Петраков сказал, что он сам как бы это все делал, ну и плюс момент психологии, потому что каждому постучаться, каждому поговорить, плюс момент новой тактической системы, я подчеркиваю, система, это действие в обороне, в атаке, переходных фазах появилось у Петракова, где футболисты были расставлены, но вратарь, 3-5 защитников, в зависимости, как мы будем смотреть, в принципе, на атаку, то есть играя в 3 защитника или, в принципе, в 5. И дальше уже, в общем-то, как бы группа атаки, которая на футбольном поле. И мне кажется, ну, знаете, первый там был сыгран хорошо. Я даже, очень, знаете, хочу сказать, что по большому счету, смотрите, если мы берем цифры, которые были в матче с командой Казахстана, есть такое понятие XG, коэффициент XG – это ожидаемый голов, то у нас был 3.16, а у соперника 0.46. То есть по ожидаемым голам мы полностью превзошли нашего соперника. Вибачте, вибачте, це для того, щоб пояснити глядачам, це ми мали б забити за тайм 3 м'ячі, правильно? Ну, так. Нет, даже 4 или 5. То есть, если так, давайте мы уже в науку футбольную ударимся, то коэффициент 0.85 – это 100% забитый мяч. Вот делите 3.16 на 0.85 – это фактически 4 мяча мы должны были забить. Юрий Сергеевич, ну смотрите, очень интересно, а соперник нам пол мяча должен только забить, хотя он фактически за Валиулин забил 2 мяча нашей команде. Но смотрите, в принципе, еще один вот такой момент. А у нас в этом матче Ермоленко нанес 6 ударов по воротам команды соперника. А у нас Малиновский нанес 3 удара по воротам соперника. Представляете, 2 игрока 9 ударов нанесли. Команда нанесла суммарно 20 ударов. Из 9 ударов, которые 2 игрока вышеперечисленные нанесли, ни одного не попали в створ ворот. И вот получается... Вот получается реализация, а реализация это уже моменты работы, то ли психологии, то ли определенной усталости не было, первый тайм был неплохой в исполнении нашей команды, только в общем-то не беря реализацию. Вот в этом плане мы в принципе видим проблемы, которые в принципе были. И второй там, вы знаете, момент, мне кажется, может быть недооценки, а может быть еще не было баланса. Ну, говорят, какой-то сэндвич скушал в перелете. Ну, ребят, ну это же ну, не баловство, знаете. И, в принципе, каждая служба должна работать так, чтобы, по большому счету, знаете, Степаненко вышел на пике своей формы, вышел, отработал, дал результат. Для этого все и работают, все, в принципе, службы. Но это какое-то ребячество, да, в самолете отравиться сэндвичем. При таком, а каждый матч очень важен, потому что фактически... Это финальные игры. И вот так по крупицам, знаете, можно, в принципе, собрать. Детали определяют весь результат, да, в футболе. И мне кажется, вот эти детали сыграли злую шутку с нашей командой, и мы потеряли драгоценнейшие очки. Я бы не разделял ошибки футболистов от ошибок тренеров. Мы уже говорили по поводу того, что тренер должен управлять командой. Да? Тренер должен... А что такое управлять командой? Это управлять игрой, этими эпизодами, которые есть в ходе матча, продумать стратегию матча, подчеркиваю стратегию, а потом для того, чтобы реализовать стратегию матча, это подобрать тактику. И в этом плане, знаете, в общем, ну, опять же, да, если пошла игра,
мы видели, что первый тайм очень неубедительно, правый фланг обороны наша играл, да, получается, Ермоленко, Караваев там. Да, давайте будем называть личности, потому что такие футболисты, в принципе, вышли. И если Ермоленко, в общем-то, феерил в атаке, и то по большому счету, вот Валиулин, я его хорошо знаю, потому что я работал в Казахстане тренером, и самое главное, его отец был у меня в команде начальником команды. И Валиулина я хорошо знаю, хороший мальчик, левоногий такой, быстрый, подвижный, и самое главное, он такой фартовый, забивной. Я думаю, что, ну, во-первых, смотрите, у нас аналитическая группа, есть сборная, да, и в этом плане, когда ехали, надо было собрать всю информацию об игроках Казахстана, сильные, слабые стороны. Точечно Валиулин всегда ходил в лидерах, и как минимум надо было уделить какое-то внимание. Второй момент, когда пошел первый тайм, и когда мы видели моменты, мы видели эти диагонали, несколько были, проходы как раз именно зоны Караваева. Я думаю, надо было какие-то коррективы внести, а может быть даже сделать замену, потому что во втором матче Тымчик сыграл, в общем-то, очень даже здорово и заслуживает, в принципе, похвалы. И вот эти моменты, конечно, для управления командой, в принципе, надо. Ну и, конечно, такой момент, когда команда забивает компенсированное время, долгожданный этот матч, то здесь 1000 уловок есть, но опять же, это опыт для тренера все, чтобы как-то передернуть команду соперника, то ли замену сделать, то ли может кто-то, но знаете, 1000 уловок есть, но не должно, знаете, как текущее онлайн время шло, 90 условно, 3-я минута забили мы, 95-я забивает соперник. Но это все тот бесценный опыт, который придет Петракову, человек с характером, взялся за такое серьезное дело, и во втором матче мы увидели, что команда проявляет характер. А так, в любом случае, совместные ошибки, потому что, вот опять же говорят, футболисты такого уровня, допустим, выходил Соболь один на один, выходил Матвиенко один на один, забивайте. Но опять же, обратите внимание, кто выходил? Игроки обороны, да? Их функция, самое главное, обороняться. Поэтому есть определенные моменты вот этого баланса, и, конечно, в любом случае, это вина и тренера, и вина футболистов, то, что не достигли того результата. Если взять первый тайм, то мы должны рукоплескать команде, потому что команда вышла, команда здорово сыграла. Давайте тогда немножко цифр. Вот я вам сейчас скажу. У нас XG, мы уже говорили, да, этот показатель прогнозируемых голов, 1.52 был. А у команды соперника 1.84. То есть фактически мы в равную сыграли. Ну, где-то на треть гола еще французы где-то, в принципе, нас переиграли. Вы знаете, но я акцентирую внимание, вот смотрите, первый тайм XG был у нас 1.52, то есть тот, который был в конце матча. А во втором тайме XG у нас меньше, ну, равняется почти 0. А вот у француза первый тайм 0.49, а во втором 1.35. То есть, видите, вот здесь вроде бы мы сыграли, мы забили прекрасно этот мяч, выходя в быструю атаку, прекрасный удар Шапаренко был. Вроде бы, знаете, были и такие моменты, да, наигранная комбинация со стандартных положений, где Цыганков хорошо взаимодействовал с Ермоленко, все. И, знаете, в общем-то, наверное, мы не поверили себе или как-то испугались, а преподнес, значит, главный тренер команды Франции, да, во втором тайме перестроился, да, с тактической схемой, которая была у французов, он перестроился с 4-3-3 на 4-4-2, то есть, и в этом плане, в общем-то, было ясно, за счет чего и как хочет проявить себя команда, в принципе, Франции. Ну, и вот один такой показатель очень интересный, вот две команды играли, да, вот сегодня о футболе говорят, это футбол, в первую очередь, один из главных приемов от бора мяча, да и вообще, будем говорить, контроля игры соперника, это прессинг. Так вот, самое интересное, вот интенсивность прессинга, вы не поверите, давали команде Франции делать 31,7 передач, французы нам давали 15,5 передач. То есть, фактически матч был без прессинга, без этого давления, а две команды классно, конечно, контролировали мяч. У французов было, я вам сейчас скажу, 624 передачи, вдумайтесь, 9% брака.
Но это высший пилотаж в футболе. И у нас тоже две игры. Смотрите, если у нас 500 передач было и 12% брака в игре с Казахстаном, то здесь 381 передача, тоже 12% брака. То есть в этом плане команды как бы играли, знаете, вот этот романтичный футбол. Но второй тайм французы полностью нас переиграли, забили мяч. И мы сами видели, что были моменты, когда, в общем-то, французы были близки. Кстати, Мартиаль, когда и в первом тайме один вышел один на один как раз с Пятовым, и во втором тайме, когда один пробил как раз в стойку ворот. И в этом плане, конечно, нашей команде повезло. Наверное, мы заслужили это везение. Но самое главное, знаете, я бы хотел отметить, вот характер, это в первую очередь. И самое главное, вот, знаете, быстрота всех действий на футбольном поле, желание все-таки навязывать борьбу. Вот я вам даже по борьбе скажу, единоборство в футболе у нас фактически одинаковый процент брака. То есть мы и не проиграли борьбу, и не выиграли. А французов это дорого стоит. Хотя, опять же, вы правильно сказали, там чемпионов мира совсем мало осталось. Команда, то есть, обновляется, плюс те травмы, которые были, плюс определенные моменты. Но я считаю, мы должны в актив занести вот эту игру. Хотя, опять же, мы четко понимаем, мы все равно выстраиваем автобус, да, пресловутый. В этом плане мы обороняемся, быстро выбегаем в атакующие действия, а у нас три игры, где нам надо побеждать. И вот головная боль будет у главного тренера команды, как выстроить стратегию набора очка, а каждый матч надо побеждать. То есть, как минимум, забить один мяч в ворота соперника и не пропустить. Лидеры должны проявлять себя. Я очень рад за Андрея Пятого, потому что вот эти ненужные разговоры, ну, очень тяжелые. Во-первых, там синтетика была, первый матч с Казахстаном. Непростые удары, знаете, с 11-метровой отметки, пусть и под углом. Там начались как-то, знаете, вот специалисты некоторые, там биомеханику движения Пятого, что он присел, встал там или еще что-то. И я очень рад, что Андрей доказал, во-первых, в матче с Монако, это раз, за Шахтер. И в этом матче он доказал, ну, как бы там ни было, Андрей сделал 4 сейва в этом матче. Это 4 сейва, это, будем говорить, 4 голевых момента он как бы ликвидировал. Поэтому я очень рад за Пятого, это первый момент. Второй момент, ну, знаете, сборная живая, Ермоленко, я не знаю, что в клубе, почему его выпускают, там минут на 10, но он реально является лидером. И вот если мы берем даже технико-тактические действия, Андрей один из самых активных футболистов команды. В этом матче он 71 действие сделал. Хотя, знаете, я приведу пример Поля Погба. Погба сделал 122 действия при браке 20%. То есть, ну, есть в принципе на кого равняться. Но Ермоленко в данном случае, в общем-то, выглядит прекрасно. Я рад за Яремчука, который в любом случае делает давление. Такая, знаете, самодостаточная фигура. Фигура, уважаемая в футболе. И плюс мне очень понравился Тымчик в этом матче, который вышел. Я, знаете, давно не играл, с листа дал такую игру и, в принципе, выглядел и очень надежно, и самое главное, сбалансированно на правом фланге вся была работа. Поэтому я думаю, ну, а знаете, опять же, каждый матч выделяет своих лидеров, а лидеры только, в общем-то, по результатам, которые показывают на футбольном поле. Ну и по большому счету у нас команда сбалансирована, у нас уже прошел процесс омоложения. Люди получили, в общем-то, большой опыт, играя у Андрея Николаевича Шевченко, поучаствовали в соревнованиях, поэтому я думаю, перспективы нашей сборной достаточно основательные, достаточно радужные, а каждая игра или цикл будет выделять своих лидеров. Если бы в первом матче вышел раньше Шапаренко, я думаю, он бы, во-первых, он умеет созидать, это раз, второй умеет завершать, и самое главное, он очень хорошо сейчас двигается по футбольному полю, и не чурается, знаете, оборонительной работы.
знаете, я почему, в общем-то, не хотел поднимать этот вопрос. У каждого футболиста есть момент спада. И по большому счету, когда Зинченко сыграл в финале Лиги Чемпионов, когда Малиновский отыграл и был одним из лучших футболистов Италии, то есть, понимаете, они себя выхолостили. Это, знаете, такой психологический всплеск. И надо время, знаете, вот как у футболиста, допустим, он выхолостил себя, показал максимальный результат, после этого идет переходный период, где футболист должен отдохнуть. Отдохнув, футболисты постепенно набирают спортивную форму, доводят себя опять до максимума, где будет блистать. Вот поэтому мне кажется, что у Малиновского и Зинченко идет вот этот набор спортивной формы. А то, что болельщики почему-то посчитали, что они зазнали, что они как-то свысока на это все смотрят, мне кажется, нет. Мне интересно, сможет ли он как-то перестроиться, и насколько эта тактическая система игры, которую исповедует Петраков Александр Васильевич, в общем-то, сможет работать на атаку. И в данном случае, я же говорю, мы можем рукоплещем игре с Францией, а команда Казахстана, у нас очень много вопросов. Поэтому хотелось бы посмотреть, как сыграть с Чехией. Ну и знаете, я такой прогнозист, я очень хочу, чтобы мы попали в финал чемпионата мира в Катаре. Но если я делаю прогноз, как правило, бывает наоборот. Поэтому я все-таки думаю, давайте степ-бай-степ. В каждом матче, в общем-то, максимально выложиться и в каждом матче помнить, что он финальный, для того, чтобы, в общем-то, решить, да, мечту украинского народа играть в финале чемпионата мира по футболу в Катаре. Дякуємо, що провели цей час разом із нами. Чекаємо на зустріч в ефірі телеканалу «Вітер» у програмі «Sport Ukrainian International» наступного вівторка. Ну, а зараз любіть спорт в усіх його проявах і обов'язково будьте здорові. Нехай вам щастить!